Із 1 травня бердичівлянам доведеться більше платити за воду і водовідведення у домівках. Новий тариф затвердили на засіданні виконавчого комітету. Він вищий за попередній на 27% і становить 3 гривні 98 копійок замість 3 гривень 10 копійок за кубічний метр. Але витрат водоканалу він не покриває, стверджує директор підприємства. Вирахувати економічно обґрунтований тариф там взялися у минулому році. Розрахунки направили до інспекції цін та антимонопольного комітету, аби ті їх погодили. Інспекція по цінах переглянула буквально кожний розрахунок, виходячи із нормативів, які є на сьогодні, і також фактичних наших видатків, які ми несемо при наданні послуги. Ну і після, скажімо так, більше, ніж піврічної роботи, інспекція по цінам видала нам вердикт, тобто видала согласований розрахунок нашого тарифу на водоспоживання і водовідведення. Ну, цей тариф становить при тому, що була мінімальна заробітна плата 460 гривень, а також ціни на електроенергію на рівні 47 копійок за кіловат, тариф становить 5 гривень 13 копійок. Члени виконавчого комітету не погодилися піднімати тариф на водопостачання і водовідведення до 5 гривень 13 копійок. Дорожчатимуть послуги поступово. Поки що різницю підприємству відшкодовуватимуть у вигляді дотацій із міського бюджету, говорить Микола Ревуцький. Доки коштів вистачить, доти ціна залишатиметься старою. Зі слів директора, економічно обґрунтований тариф на водопостачання і водовідведення не вищий, ніж у інших містах області. У Коростишеві він становить 5 гривень 20 копійок. В основному ціна складається у нас – це затрати на електроенергію, заробітна плата, матеріали, які безпосередньо – це реагенти, хлор, коагулянт, ПВАК, гіпохлорид, які ми використовуємо. Ну і, відповідно, податки. Ми також, як і всі підприємства, платимо всі, які є узаконені в межах закону податків, ну і нарахування на заробітну плату, відповідно. Тому тут… які б ми заходи вже не вживали на даний момент, ми практично всі резерви свої вичерпали. Навіть по електроенергії, по самій питомій нормі на куб води, ми йдемо на рівні держави, не більше. А якщо проведемо реконструкцію нашої насосної станції «Південна», то в нас показники будуть значно кращі, ніж, допустимо, в середньому по державі. Якіснішу воду бердичівляни матимуть після завершення будівництва фільтрувальної станції. Поки що воно підтримується за кошти місцевого бюджету.